Які швидкої допомоги відділення міліції здійснюється працівником міліції? Будь ласка, викликайте. І фіксуйте мою заяву про злочин, вчинений на території ринку. Я вимагаю від вас термінового виходу на місце вчинення злочину. Я готова вам показати, де це відбулося, і показати осіб, які вчинили злочин щодо Сидоренка. Застосували фізичну силу до нього, не маючи для цього будь-яких підстав. Письмове пояснення про даному факту буде, так? Я письмові покази буду давати слідчому, який порушить справу. Тобто опитувати... Я ще раз вам говорю, я буду давати письмові покази слідчому, який порушить кримінальну справу. По факту занесення цих даних до єдиного реєстру досудового. Я ще раз пояснюю, що я буду давати всі необхідні покази слідчому, які буде змістити. Ви відмовляєтесь письмово посвідчення давати, так? Я говорю вам ще раз, що я буду давати всі покази слідчому, які внесе ці дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ваше право. Зафіксуйте, будь ласка, заяву про злочин.